Коломия «Транзит» 10 років. Виставка митців з Коломиї вперше гостює на Закарпатті. Члени Коломийської регіональної організації Національної спілки художників України презентували свої здобутки за десятиліття в арт-галереї «Ужгород». До слова, це наймолодший регіональний осередок спілки художників України. Найяскравіший осередок, по-перше, традиційного гуцульського мистецтва. Ну і, як ви бачите, і виставка сама, вона є різножанрова. Тут і живопис, і графіка, і декоративно-прикладне мистецтво. Ну і також вони мають, впроваджують такі новітні тенденції, які привносять у сучасне українське мистецтво багато чого нового, сучасного, свіжого, яскравого. Вони нам дуже близькі за духом, так, тому що ми також стараємося зберегти і своє традиційне, і привносити, розвиватися в новому напрямку. 16 авторів представили свої роботи в експозиції. Це своєрідний екскурс у історію коломийського образотворчого мистецтва очима художників. Видумав свій стиль, так, бо я не вписуюся, мені так здається, ні в один стиль. І я назвав це асоціативний живопис. Проти того, щоб підписувати свої роботи. Я вважаю, що коли приходить людина на зустріч із мистецтвом, то вона стає співавтором. Я дуже кольоровий, але то не від того, що я так хочу. Я просто не люблю чорних кольорів у мистецтві. Я вважаю, що життя наше, особливо сьогодні, і так є чорним забагато. І для того, щоб людина прийшла і трохи відпочила від цього стресу. Тут мої три роботи – полотно «Олія» і дві роботи «Дошка», «Левкас». Працюю в трьох техніках, але тут не представив, ще працюю на склі. І сакральне, і тема війни тепер, і вона нас всіх переслідує. Тобто, я такий різноплановий, тема жінки, сакральна тема, а тепер тема, і дуже багато ми зараз робимо на аукціони, донатимо на, і закликаю всіх це робити, тому що ми, художники, тільки це можемо робити, щоб якось допомагати, щоб нарешті та перемога настала. Коломия має ким пишатися, зокрема, і образотворчому мистецтві. Це і знані митці минулого сторіччя, і сучасні художники. Тому й відокремилися від Івано-Франківської організації у Коломийську. Наразі мають 19 членів. Ми унікальні художники, які були зірками в 19 столітті, на початку 20 століття. Ярослав Пстрак, Ярослав Гординський народився в Коломиї, Маргіт Сельськ, Райх Сельська народилася в Коломиї. Зрештою, багато інших, уже які ми позиціонуємо з сучасними видами мистецтва. У нас заслужені художники України, двоє з них сьогодні тут. Це Мирослав Ясінський, це Анна Григорівна Вінтоняк, це Роман Захарчук. У планах ювілейний круїз виставки коломийських художників містами України, у рамках яких відбудуться аукціони, виручені кошти передадуть на підтримку ЗСУ.